Міжнародний жіночий день ще не настав, а представниці прекрасної статі вже у передчутті свята. Гарні та усміхнені завітали до облдержадміністрації, де при вході до зали їх зустрічали з подарунками та квітами. Тож 6 березня жіночий актив Чернігівщини привітала чоловіча частина керівників області. Хочеться перше сказати слова подяки всім присутнім там, всім жінкам нашої Чернігівщини за вашу високу професійну роботу. Хочеться поздравити матерів, які живуть на нашій Чернігівській землі. Хочеться подякувати жінкам, які підіймають нашу економіку нашої області, які вкладають свою душу, серце. Звичайно, природа нагородила українську жінку багатьма талантами і чеснотами, витривалістю, силою духу, терпінням, красотою, вродою. І серед них і волонтери. Поряд з волонтерами хоробрі жінки-воїни, які поряд з нашими чоловіками на Далекому Сході відстоюють незалежність нашої держави. За це їм низький уклін і шана. Присутніх жінок вітали, нагороджували почесними грамотами, медалями, подяками, орденами княгині Ольги та почесним званням мати-героїня. 8 березня – це один з небагатьох днів, коли жінка може перекласти усі хатні обов'язки на чоловіка, просто відпочити та відчути себе справжньою королевою. По-перше, кожна жінка – це берегиня, і не тільки в своїй родині, а й на своєму робочому місці. По-друге, жоден чоловік не зможе поєднувати стільки сфер діяльності. Ну, наверное, я просто стараюсь самое главное ставить на первое место в своей жизни. Это дети, это семья. В первую очередь это воспитание их. Жінка, ну, на мою думку, відіграє дуже велику роль в нашому суспільстві і саме в цей час. В час, коли Україна так розбудовується. Світ створений для кохання, для того, щоб чоловіки з жінками були щасливі, тому що дарували один одному кохання. І тому нагадаю, якось виділити жінку і окремий раз привітати, проявити свою любов, свою повагу. Ну, в принципі, мені здається, що це дуже приємно. На сам кінець жінок пригостили шампанським та цукерками. 8 березня для деяких чоловіків – випробування. Але так приємно побачити посмішки на жіночих обличчях. Варто пам'ятати, що подарунки можна робити не тільки на свята, а й повсякдень.